Ну що ж, друзі, вітаю всіх на своєму каналі. З вами, як завжди, я, Клейрей, і ми продовжуємо грати наші челенджі. Мені більше нічого вам сказати, бо це найрозумніший, найофігенніший режим, напевно, усім він подобається, тому я його повертаю тепер, ну, скажімо, два рази на тиждень точно будуть виходити відоси. Як я люблю казати, но мувченка. Ви думали, я не повернусь? А я повернувся. І одразу ж в першому раунді нас закидує якусь баразду. Незрозумілу. Сильно дуже. Ну, тут колесо валяється. Наскільки це реально для штатів? Але я впевнений, що це Айдахо. Дивіться. Десь тут. Орегон. Not bad. Так, Європа, що у нас по черепиці? По черепиці. Ну, це може бути Німеччина, напевно, так? Ні, не може, 22-й рік. Нібито Чехія, до речі. Нібито дійсно Чехія, бо велике різноманіття дахів. От якийсь кощол. Цілком ймовірно, що це реально Чехія. Тупо центр Польщі, уявляєте? Дивно. Це більше було схоже на Чехію. Добре, добре. Зараз у нас румуни меншент. І я дивлюсь на ці дахи, думаю, що це ця долина. Клужна Пока, кудись сюди. Ні. Це просто коло Бухаресту. Ну і таке буває. Таїланд. Щось класичне. Траса з Бангкоку, наприклад. Кудись туди. Може тут щось. Ну, окей. Окей. Нема питань. Питань нема. Ой, вибачаюся. Така... Яскрава тачка, така архітектура, а на октагональний стовп, нібито це дійсно Мексика. Ні, яка нафіг Мексика, якщо це реально, це ж Бразилія. Чи це взагалі Аргентина зараз буду? Ох, як я обожнюю подібні раунди. Жовті наліпки на стовпах, де вони поширені? Аньос, іспанська, добре, це не Бразилія. От там точка є на номерах. Думаю, сальта кудись сюди. Дивно. Дивно, номери ми нам підвели. НМП Зенченко далі у нас. Вау. What a beautiful view. Це Ірландія або Шландія. Який це четвертий ген? Напевно, більше на Шотландію, схоже. Типу, десь тут. Ні, Ірландія, дійсно. Так. Молов Норвей. Норвегія це Лафатени. Молов Норвей. Молов Вор. Може знайдемо? Куди у нас на південь? Типу, ми десь тут будемо. Це було дуже схоже на Лафатени. О, це 100% колумбійська трава. Я в цьому впевнений. Я в цьому максимально впевнений. Італіано вером. Пепам. Пепам. Це Піскара. Йошкарова. Це Японія. Якась дивна причому.
Прям максимально дивна. Ну, тикнемо туди, де є поля. Десь коло Осаки. Хокайдо. Па-па-ра-па-пам. Ну що ж, час у нас не AI Generated Ukraine. Ух, тополя, тополя. Це що, моя улюблена дорога? Ну так, це вона. Яка ж вона солоденька. Бім. Not bad. Так. Що це? По якості дорожнього покриття, я думаю, це Румунія. В принципі, більш нічого не хочеться мені сказати. Може... А, блін, я що... Які я вегетабли, ми журбан Україн... Ой, я і Generated Ukraine граємо. Добре, це район долини, зараз буде десь тут. Ага, понятно. Понятно все з вашими гіачітерами. Дот. Який нам нічого не говорить. Оці поля. Це щось коло Сум? Яких нафіг Сум? Чернівців? Типу тут? Реально. Реально, дійсно, нереально. Ох, ну це південь у нас уже. Ну плюс-мінус, оскільки це може бути південь. Not bad, not bad. Так, а зараз антени немає, велике місто. Пісочок. Вигоріла трава. Вона ж вигоріла, вірно? Все, це не Харків. Якщо це Харків, ну я... Чебоксар. Це може бути Запоріжжя. Дуже схоже на Запоріжжя, насправді, дуже схоже. Це ж не може бути Нікополь. Я б срав геотічером. Це реально Нікополь був. Ну що ж, дивимось, хто як зіграв. Україна. Тільки на Україні мені вдалося нормально пограти. Я знову звернув увагу на геотічера, котрий, якщо грає, то займає тільки першу сходинку. Я вважаю, що це дійсно неповага. Напишіть вашу думку стосовно цієї ситуації в коментах. Але мені здається, що так робити, ну, не прикольно. Тобто, у нас така ситуація, що геотічер або перший, або взагалі його немає. Добре. Добре. Перший раунд, раунд один. Скажу, що геотічер тут перший, як не дивно, другий я і третій Доцик. Ну, прикольно, цю дорогу вже багато людей вивчило, зокрема я, Дімнес, Доцик, Фабргас, Кіоріо, Геотічер, Сіті Квой та Кверті. Кверті, чи да, чи ні. О боже, скільки тут людей. На якому ж місці? Стоп, а що, де я пропустив? Так, Кверті. Другий раунд. Другий раунд. Геотічер тут щось знав. Цікаво, дуже цікаво. Я тикнув коло долини. В принципі, Карпати було зрозуміло. Але я спочатку сказав, що це Румунія, бо я забув, що я граю в Україну. Геній. Знову ж таки, я геотічер тут поруч. Та з нами також якийсь рудий чувачок. Класно. Раунд 4. Раунд 4. Ближче за всіх Доцик. Саймон каже.
Та яєшенька, X-Jetlox. Прикольно. В цілому цей регіон дуже сильно посував під ці види. Потім ми з Гетічером в Запоріжжі. Кривий Ріг багато хто тикнув. Ну, в Кривому Розі є антена. Тут Запоріжжя, я сказав Нікополь. Останній момент. Геній, геній, ця людина явно геній. Тільки чомусь не видно. Окей, окей, що це у нас? НМПЗ, Дімнес на першому, 18К. І Адески, Ріо по 16, друге, третє. У мене 14. Ну, тут дуже смішна ситуація була. Ірландія, Меванс тут та Сітіквой. Я також, до речі, думав верхній цей регіон тикнути, але мені чомусь здалося, що це має бути Шотландія. Ну, окей. Потім Норвегія, я пішов на Лафатени. Не знаю чому, не можу пояснити. Це класика була. Потім Мексика. Тут у нас Бандара, Лутра-Лутра. Та дай Боже мені зрозуміти, хто це. Типу Джекі Чан Джуніор? Чи що? Цікаво. Я в Колумбії. Бо трава колумбійська була. Четвертий раунд на Сардинія. Досить цікаво це виглядає. Ну, в цілому можна повірити, що це Сардинія. Make sense, make sense. Та куди? Хто, в принципі, вгадав в Італію? Респект. П'ятий раунд. Японія. Хоккайдо. Тобто тут зрозуміло, що це була Японія по вайбах, блюр і так далі. Стовп, пейзажі в цілому. Але яке нафіг Хоккайдо? Ну, напевно, літнє так і виглядає. Потім ми дивимось на мув. Тут перша Дар'я, другий студент і третій Інфініті Дельта. Я не знаю, хто це, на жаль. Казав Айдаха, а це Орігон. Прикол в тому, що тільки Адес в Орігоні. Але я ближче за нього, наприклад. Ну, хто в цьому регіоні штатів, також респект, напевно, людям. Другий раунд. Польща, тупо центр. Захеджили. Є символи Фабрегас, але ну, блін, там архітектура була чеська. І багато людей дійсно в Чехії. Раунд 3. Румунія, коло Бухаресту, класичний ГЕС. А раунд 4, що там? Таїланд, також класичне. І п'ятий раунд у нас знову Мексика, яку я знову ж таки не вгадав. Я пішов в Аргентину. О, який кошмар, кошмар. Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд, дякую за коментар, дякую за підписку, дякую за вподобайку. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. В принципі, вам подобається ідея повернення наших челенджів на YouTube. Якщо ви досі не граєте безкоштовно та безлімітно в GeoGuessr разом з нами в нашому ком'юніті Discord та Telegram, пропоную вам перейти по посиланням в описі та долучитися. Все дуже просто. А я усім дякую. До нових зустрічей!